Яна Давиденко, організаторка екскурсій, працює в художньому музеї, відвідує різні міські заходи, надихає людей, захоплюється мистецтвом, кінематографом, мандрівками. Девіз: змінимо те, що в наших силах, і переживемо те, що нам не підвладне. Мріє про перемогу здорового глузду. Яно, доброго ранку. Вітаємо. Доброго ранку. Ну що ж, сьогодні, 30 жовтня, о 15:00, в Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна відбудеться відкриття виставки, що отримала цікаву назву з цікавою темою «Художники, про алкоголь». Отже, розкажи, будь ласка, чому ви вирішили зачепити цю тему? Я думаю, наш директор планував цю виставку от останні 5 років. Тобто тема дуже болюча для нашої сучасності, проблема алкоголю, вона з одного боку дуже разюча, всім нам відома, ми про це бачимо, але дуже часто вона табуюється в суспільстві. Тобто ми бачимо, що відбувається щось не те, але це прийнято або замовчувати, або не говорити, або обходити стороною. Як на мене, щоб перемогти ворога, треба про нього говорити, говорити про те, що існує така небезпека вживання алкоголю, непомірного вживання. І про це кажуть нам і художники, вони це фіксують для вічності, фіксують культуру споживання спиртних напоїв. І якби цей пласт культури хоча б представлений незначною кількістю творів, але все ж таки він існує і не можна ігнорувати це питання постійно. Я так розумію, що одразу ви почали досліджувати культуру, вже потім дізналися, які самі художники постраждали, правильно? Від цього. І як на них взагалі вплинув ось цей напій? Можна так не акцентувати увагу, що багато художників, в принципі, зображують те, від чого вони не страждали, просто були свідками. Я думаю, концепція виставки, як її сформували, показати негативний вплив алкоголю і як це зафіксували митці, і показати його ритуальну сутність. Окрема людина – це, звісно, кожна окрема історія, але не хотілося б звертати увагу на те, що хтось з художників все-таки зміг протистояти цьому або не впорався зі спокусою. Були, звісно, випадки такі специфічні, про які ми знаємо. Тулуз-Лотрек дуже надихався абсентом, він його використовує як натхнення для творчості. Але це його і довело, так? Пізніше він згадував, що там, де він споживав цей напій, була статуя слона, і оця статуя почала за ним ходити. У нього почалися такі серйозні проблеми. І це все було пов'язано з абсентом? Абсент, на жаль, так, був таким специфічним напоєм творчої інтелігенції минулого століття, тому можна сказати, що не тільки він приклав руку до того, що митці стали частиною ось такої пиятицької культури, але це був один з основних таких ключових факторів. А, мабуть, найвідоміший приклад того, як алкоголь так пов'язується з мистецтвом і безпосередньо з художником, є Ван Гог. Багато є чуток, пліток, що саме під абсентом, так, він відрізав собі шмат вуха. Це взагалі правда чи ні? Версій насправді дуже багато, ми не будемо стверджувати, правда це чи ні. Я думаю, критики мистецтва ще й досі сперечаються про це, враховуючи, що Ван Гога у нас на виставці не буде. Можливо, і говорити про такі постаті варто, ну, от в контексті їх творів. На прикладі яких творів, саме яких художників, будете розповідати про цей негативний вплив? Які ще імена миколаївці зможуть там побачити? Ну, можливо, саме знакове ім'я представник іспанської художньої школи Стебан Муріліо. В нього твір, який належить до такого жанру, бодегон, тобто зображення людей, які відвідували, ну, такі невеликі заклади для пиття алкоголю. Тобто конкретний твір представляє мужчину літнього віку, який сидить в глибоких задумах про своє життя, і хлопчик, який в нього в цей час намагається поцупити гроші. Тобто тема алкоголю, пияцтва якби обходиться, тому що не показується, але ми вже бачимо, ну, таку своєрідну культуру, теж негативні наслідки, які представлені. Крім того, плеяда миколаївських митців, які теж зображують певні різні аспекти. Пустільник, Маркітан, Молдаванов, Приходько, тобто відомі метри сучасності, деякі з них, на жаль, вже померли, деякі ще творять, тобто видні митці для нашого міста теж працюють з цією темою. А чи можна це зрозуміти саме через їх картини? Завжди цей вплив алкоголю видно, чи ні? Важке запитання. Вони дуже часто зображують
А якби теж опосередковано, митці люблять зображувати алкоголь. От є одна робота Ломикіна, де стіл, чарочки, тарілки. Тобто немає ні пляшки, ні людей, але ми розуміємо, що за цією роботою стоїть ціла історія. Тобто була або вечеря, або побачення, або якась домовленість. Тобто присутня якась от інтрига, загадка. Мені здається, багато митців працюють саме так. Вони якби натякають на ось цей момент, який присутній, але прямо його дуже часто не показують. Тобто, щоб глядачі, які побачать цю картину, вони могли додумати самі, правильно? Можливо, так. Є художники, які працюють більш прямо, які вже показують людські трагедії, викликання алкоголем. І про це теж треба казати, що це фіксується і на полотнах, і в скульптурі, і так далі. Тобто виставка така дуже цікава, колекція пляшок ще буде представлена як окремий твір художнього мистецтва, щоб знову ж таки багатогранно показати ось таку культуру споживання спиртних напоїв і куди заводить те, коли цієї культури взагалі немає. А на твою думку, у нас в Україні є проблема з цим і з культурою споживання алкоголю? Важко сказати її розміри, але проблема однозначно є. І дуже хотілося б оця виставка, просто такий дзвіночок, щоб люди усвідомили, що має бути культура споживання і вона має бути зовсім інша. І будуть екскурсії по цій виставці, які будуть подібного характеру. Крім того, що ви дізнаєтесь про твори мистецтва, ви ще й дізнаєтесь деякі такі історичні довідки про те, як споживали алкоголь або як з ним боролися в різних країнах. Тобто культурний пласт буде охоплений дуже широкий. Чи багато країн згадується і чи є серед цих країн Україна? Звісно, ми нікуди не відійдемо від неньки. Країн згадується досить багато. Я насправді вам хотіла розповісти трошки про сухий закон. Дуже специфічне явище. Алкоголь забороняли, але зрозуміло, що не всі кампанії по боротьбі зі спиртним були ефективними. Але от що цікаво, алкоголь, який забороняли дуже часто в Штатах, зрозуміло, що була своя політика, але так сталося, що деякі дослідники кажуть, що кампанія «Сухий закон» була спрямована не проти алкоголю, а проти такого гендерного перекосу в сторону, коли чоловік споживає алкоголь, може виходити з дому, ходити в салун, а жінка змушена сидіти вдома, всі гроші йдуть на пияцтво, коли мужчина приходить, він може бити свою дружину, і, власне, от у неї життя таке дуже обмежене. І перші кампанії по сухому закону якраз проводилися такими дружинами, які втомились сидіти вдома. Вони просто приходили під заклик, де споживають алкоголь, туди порядним жінкам входити не можна було. Вони залишались навпроти фасаду, ставали на коліна і починали молитися. І яка ж була реакція взагалі? Чи є така інформація? Кампанія йшла досить довго, близько 40-50 років. Тобто була навіть антиалкогольна ліга. І в Штатах оце гендерне феміністичне таке гасло проти алкоголю, воно справді було за жіночі права. І чоловіки дуже часто боялися, що якщо заборонять алкоголь, одразу оця перемога жіноцтва, вона дасть можливість жінкам боротися за виборче право. Тобто можна сказати, що у чоловіків на той час була така стійка асоціація алкоголь – мужність, типу це мускулінність. Була така часта модель привилегія поведінки. Привилегія над жінками. Зрозуміло, що не 100% чоловіків так себе поводили, і статистика не проводила дослідження, як же ведеться, але ось така от стереотипна поведінка, що існує третій дім. Існує перший дім, де ви проводите час, де дружина, діти. Існує другий дім – робота, де людина виходить в соціум. І третій дім, де вона не працює, але не переживає якихось стресів від контакту зі своєю родиною. І оцей третій дім, на жаль, через невелике, можливо, фінансове благополуччя, міг бути або церква, або заклад, де споживали алкоголь. На жаль, ось така тенденція зберігалася. Насправді, відображення є навіть і в сучасності, але, мабуть, ми не задумуємося так глобально. В часи СРСР теж був сухий закон. Чи буде представлені роботи, які зачіпають цю тему? Не стільки зачіпають сухий закон, але скоріше зачіпають наслідки сухого закону. Тобто прямих творів, які писались на цю тематику в СРСР, на жаль, не буде.
Що ще буде такого нецікавого, інформативного? Ми ж зазначили, що варто про це говорити, саме тому ми розпочали, не дивлячись на те, що ефір у нас не вечірній, а ранковий про цю тему. Можна ще сказати і про культуру споживання українців, і, в принципі, про культуру споживання. Дослідники-антропологи виділяють два типи культур – сухі і вологі. Сухі – це ті, які не споживають алкоголь майже, але у них є свята, типу масниці, коли можна собі дозволити трошки більше. Тобто народи Латинської Америки – це отакий класичний приклад. І якщо цей режим змінюється, народи просто тонуть в пияцтві і не можуть себе зупинити. Є культури вологі, як іспанці, греки, які споживають алкоголь в помірних, поміркованих дозах, але дуже часто. І у них навпаки, якщо з'являється така потреба випити багато, це теж приводить до трошки гіршого результату. Якщо потрошки нормовано, це нормально. І тому ось кампанії по боротьбі з алкоголем, вони теж якби мають корелюватися залежно від того, яка культура, власне, по ось цьому принципу існує. Тому, можливо, ось про це ми теж будемо говорити і з'ясуємо, до якого типу відносять українців. Якраз про це теж хотіла запитати. Так. На твою думку, до речі. Я думаю, Миколаївці, ми починали з того, дуже з давньої історії ми були суто сухою культурою, але так сталося, що ми існували під впливом різних держав, і я думаю, зараз ми чітко культура волога. Тобто у нас не треба вживати надзвичайно багато, але поміркований варіант можливий. Але знову ж таки, це на особистий розсуд кожного. І я думаю, ось ця виставка навпаки має бути побудована як альтернатива алкоголю, тому що ми дуже часто кажемо, що дозвілля наше не заповнене, і тому ось така проблема виникла. Виставка буде працювати один день чи ні? Вона буде працювати весь листопад і, можливо, частково грудень. Тобто вона така довготривала, ми всіх запрошуємо і будемо говорити про важливі речі, тому що культура споживання досить цікава. І ще один важливий момент, про який мені, в принципі, хотілося б розказати, як це відбувалося в Римі. Тобто ми говоримо про алкоголь як певну річ, але римська культура була статусною. Тобто банкет, він відзначав людину багату. Запрошення на банкет так само, ознака статусності. Як вас розмістять за столами, показувало те, яке ваше місце. Дуже часто римляни це використовували для такого політичного тиску. Тобто, якщо вас посадили не туди, це був прямий натяк на вашу незначущість. Тобто, знай своє місце. Некрасивий раб, якби, теж говорив про те, що не все гарно. Раст. Господар розповідав про вино, неймовірно багато його нахвалював, але воно розливалось таким чином, що якщо гість незначний, він не отримав цього вина, він отримував щось куди гірше. І в кінці в нього ще могли запустити кубком. Навіть так. Ось такий момент політичного тиску, він був досить яскравим. Інколи ми не можемо сказати прямо те, що хочемо, але римляни винайшли ось таку культуру. Ну і жінок на такі посиденьки не запрошували. Суто чоловіча така. Знову ж про гендерність. Яно, наостанок, розкажи, будь ласка, для кого, на твою думку, цей захід, ця виставка буде цікава? Я думаю, як для всіх поціновувачів мистецтва, так і для тих, хто хоче поглибити свої знання про споживання культури алкоголю. Як це представлено в творах художніх, досить важливо дивитися, знати. І важливо так само відвідувати музеї. Ми ж прекрасна альтернатива проведення культурного часу, культурного дозвілля. Ну що ж, друзі, тут, мабуть, мораль така – споживайте відповідально.